Апаратну нараду розпочали зі звіту Красноармійського відділу товариства Червоного Хреста про допомогу переселенцям із зони АТО. З червня у Красноармійському районі перебувало більше тисячі переселенців, і кожному з них було видано гуманітарну допомогу на загальну суму 17,5 тисяч гривень. Денежно-адресная помощь оказали четырем семьям на общую сумму 2100 гривен, текстильной обуви на 2000 гривен. Но наша помощь не ограничилась только гуманитарной помощью. Мы стараемся выслушать людей, разделить боль, унять страх и растерянность, помочь им решить ту или иную проблему. Окрім цього, також збирають кошти для переселенців. Станом на 22 вересня у районі тимчасово проживають 959 людей, серед яких 293 дитини. Третина з них буде тут зимувати, тому питання номер один – забезпечення їх крівлею над головою. Вже зібрано 7,5 тисяч гривень, і вони будуть розподілені між людьми, які того найбільше потребують. Принято рішення, що у нас зараз на території району 9 многодетних сімей переселенців. В первую очередь помощь будет оказана им. Комиссии принято решение по 100 гривен на ребенка. Также сейчас у нас среди переселенцев 10 инвалидов. Решили также материальную помощь оказать им, но пока суммы не определились, то есть смотрим по поступлениям. И уже от сельских поселковых советов у нас принято 48 как бы, семей, которые нуждаются, особо нуждаются в материальной помощи. Звітували також і про проведення літнього відпочинку дітлахів району. Протягом теплої пори року з користю провели своє дозвілля 588 дітей. Питання підготовки до осінньо-зимового періоду як у місті, так і у районі залишається проблемним. Якщо житлові будинки до зими підготувати вже встигли, то роботи з налагодження теплового господарства знаходяться далеко не на завершальному етапі. Із 42 котелень до роботи взимку готові 36 або 85% від загальної їх кількості. Не готові котельні Петрівської загальноосвітньої школи, Красненського, Іванівського дошкільних навчальних закладів, Новоєлизаветівського та Лисівського ФАПів. Котельні Лисівського ФАПу необхідно замінити димохідну трубу. Потребує заміни електричний котел в амбулаторії Гродівської селищної ради. Адмінбудинку. Що стосується котельні, яка обігріває соціальні об'єкти Гришиного, то тут також і досі ведуться ремонтні роботи. Районною радою надано допомогу комунальному підприємству «Красноармійтепломережа» в сумі 100 тисяч на виконання ремонтних робіт котельні, яка надає тепло об'єктам соціально-культурного призначення села Гришина. Будемо сподіватися, що тепло буде. Виникають проблеми із забезпеченням котелень вугіллям. Втім, їх керівництво району намагається вирішувати. Навіть там, де ми проплатили, на сьогоднішній день нашим партнерам достатньо складно виконувати свої обов'язки. Якщо в одній школі завезли повністю 100%, а в одній – нічого, то нас це абсолютно ж не радує, тому що там не затопиться. Там ми не зможемо, допустимо, дотопити до того передовремі. По кожній школі, по кожному садику, там, де в нас проплачені платіжки, я попрошу давати інформацію по поступленню вугілля. Тож, незважаючи на всі негаразди, у районі планують розпочати опалювальний сезон з 15 жовтня.